ласка. Інспектор Турнополіції 12. Добре, що ви хочете від мене? Хочу, щоб ви показали вміст вашого рюкзака. Рішення суду є у вас? Нема в мене рішення суду. Для цього не потрібно. Поверхневий огляд, ви можете оглянути мене поверхнево. Я спрацювала металошукач. Мені що, не можна на масових заходах походити, прийняти участь? Можете, звісно, можете. Ну, так, а які питання? Ну, так як я спросив металошукач, є підозра, тому що у вас є заборонені речі. На чому ґрунтується ваша підозра? Підозра повинна на чомусь ґрунтуватись. Зробка металошукача. Так, люди проходять і металошукач срабатує. Правильно, там є датчик, який показує рівень небезпечності. Ну, є жовта лампочка, є червона. Хорошо, якщо у мене є монети, там, наприклад, штатив, камера, от. Це просто показує то нам. Ні, я показувати не хочу. От я не хочу показувати. Це мої особисті речі. Звичайно. Да, у вас повинно бути рішення суду. Хочемо візуально оглянути вміст вашої сумки. Для того, щоб переконатися, що у вас немає ніяких заборонених предметів, то ви зараз прямуєте на масове зібрання громадян. Да. Я прямую туди виконувати свої професійні обов'язки. Так, звичайно, вам ніхто цьому не перешкоджає, але повинні оглянути, оскільки спрацювала рамка. Відповідно, у вас, напевно, що якісь металічні предмети. Повинні переконатися, що немає ніяких заборонень, що зброї холодної, вогнепальної і тому подібне. Повірте, це заради вашої безпеки, заради безпеки громадян інших, які знаходяться тут на даному засіданні. Я розумію, ви бачите, що в мене штати у рюкзаку, ну, і камера. Я повинен, що немає фільми штативу, ніяких інших заборонень. Я відмовляюся відкривати свій рюкзак. Ну, будь ласка, вийдіть. Що значить вийдіть? Ви знаєте, згідно закону свобода пересування. Так, да. Згідно закону України про поліцію, при організації масових заходів, мероприємств, да, маємо право обмежити доступ. Якщо ви не хочете показувати, будь ласка, вийдіть за мене. Я не буду, витягніть мене відсюди. Я не ходю, я відмовляюся. Ви просто провокатор, правильно? Ні, я не провокатор. Я проходив, я нікого, я до вас не підходив, я вас не провокував. Ви не хочете. Я пройшов, як всі люди. Вказівки правоохоронних органів, так? Ну, вказівки я тільки виконую законні вимоги. Та, тому я вам пояснив, що є закон України про поліцію, в якому все чітко вказано. Ви хочете обшукати мій рюкзак, я так зрозумів. Оглянути. Оглянути. Оглядуйте, він у мене от ззаді висить. Будь ласка, зніміть. Поверхневий огляд. Поверхневий огляд ви маєте право зробити. На всі інші дії у вас повинно бути рішення суду. Я правильно кажу? Ні. Неправильно. Поясніть, як правильно. Обшук проводиться в присутності двох моніторів, так? Так. А огляд поверхневий? Що таке поверхневий огляд? Поясніть мені, будь ласка, я не розумію, що це. Що таке обшук, що таке поверхневий огляд? Будь ласка, якщо ви не розумієте законодавство, щось ще, будь ласка, приніться в Google, там все написано. А те, що я вам буду проводити якісь роз'яснювальні дії, тобто, і все остальне, будь ласка. Я виходити не буду. Я виходити не буду. Це вулиця, на якій я можу спокійно передвигатися. На даній території проводиться охорона громадського порядку, публічного порядку. Скажіть, будь ласка, тут вміст речей якийсь є визначений, які речі в мене можуть бути? Я вам сказав, в мене немає зброї, не вогнепальної, не холодної, ніякої. В мене ті речі, які мені необхідні для роботи. Тому, будь ласка, якщо у вас немає, покажіть. Дивіться. Дивіться. Я не хочу відкривати рюкзак, і щоб ви заглядували в мої особисті речі. Я вас не лажу по карманам, не вивертаю у вас кармани. Шановні, ми вернулися з того, що почали. Да. Якщо ви не хочете показувати, що знаходиться у вас рюкзаку, ну, будь ласка. Ну, які ваші подальші дії? Не хочу я виходити. Я громадянин України і маю право переміщатися там, де я можу переміщати. А це вулиця, я можу переміщатися тут. Це територія, яку на даний час ми забезпечуємо публічний порядок. Публічний порядок? Я скажіть, будь ласка, я порушую громадський порядок, там порядок ваш? На даний час ви не повинні вказівки закону.
оформляйте, злісна непокора, на що ви заточив вас зозуля. Оформляйте протокол, витягуйте мене. Тобто, я так і повторюю, ви провокатор. Ні, я не провокатор, я прийшов виконувати свої професійні обов'язки. Ви мені перешкоджаєте. Я вас також, якщо ви не знаєте, я вас ознайомлю статтею 171 Кримінального кодексу. Яку? Ну, от перешкоджання журналістській діяльності. Так я ще я вас ознайомлю. Питаю вас. Це третя частина. Будь-який вплив посадовими особами. Термін позбавлення волі – 3 роки. Добре, звертайтеся. Я зараз звернусь до ваших колег, і ми напишемо заяву. Звертайтеся, пишіть, не питайте. Ну, так. Звертайтеся, коли? Безліч. Ну, я звернусь, так. Да. Ну, давайте витягуйте мене отсюди. Я не буду, я йду зараз на заходи. Я заходи, мені треба зняти, що там відбувається, людей опитати. Я вас вітаю. Я вас вітаю, що ви виконуєте свої професійні обов'язки. Ще є питання до мене? Якщо ви вітаєте, що ми виконуємо свої обов'язки. Я виконав. Ви зробили поверхневий огляд. Я вам сказав, що в мене є. Я доставав камеру, люди бачили ваші поліцейські. Ми не провели поверхневий огляд, тому що... Ви проводьте. Я стою, а ви проводьте поверхневий огляд. Якщо ви знаєте, як це робити. Звичайно. Будь ласка, на нашу вимогу. Будь ласка, зніміть, будь ласка, ваш рюкзак і покажіть вміст, чи у вас немає ніякої забудови. Я рюкзак відкривати не буду. То ви не хочете виконувати наші законні вимоги? Ну, оформляйте тоді. Рішення суду у вас немає. Я зараз підтягну колег і ми якби все це подивимося. Як це все буде виглядати? Моє відношення до вас, чому я так з вами розмовляю? Тому що такі, як ви, і ваші начальники в Бахмуті дали команду розстрілювати. Розумієте? От нова реформована поліція, начальник поліції Аброськін дав команду розстрілювати. Це саме можна сказати про журналістів. Ми до цього не причасно пишуть. Пишуть брехню постійно. Ні, я брехню не пишу. Ну, я обобщаю дуже. То же саме, що ви говорите про нас, правильно? Или не так? Согласен. Я з вами согласен. Кожен ділить свою роботу. Ми ділимо свою, ви ділите свою. Не Я буду, ну, мене це якби завжди задіває такі моменти. Які? Ну, такі от. Є законодавство. Я є знаю. Наша робота, яку ми виконуємо. Я знаю законодавство. Головне, щоб ви його знали. Ну, знаю. Я можу його і не знати, правильно? Так правильно. Ми коли говоримо, що треба так діяти, я дію згідно чинного законодавства. Є закон про інформацію.
Стаття 25 гарантії журналістської діяльності та засобів масової інформації, що я маю знаходитись там, де катастрофи, бойові дії, зібрання, стихійні лиха і так далі. Ви стоїте мені тут втираєте, але ви навіть не сказали, чи ти журналіст, чи ти не журналіст. Покажи і йди. Хвилину назад запитав, якої діяльності? Ви кажете, журналіст. Журналістської діяльності, так. Да. Я працюю в деяких виданнях і в тому числі в виданні головного управління МВС. Ви працюєте, знаєте всі нормативні акти. Тим более, ну цього не треба так робити. Бігти за мною, хватати мене за рюкзак і... Вас Ні, не встигли вихватити, але ви побігли за мною. Я навіть вас. Але було намірення. Просто я ж кажу, що согласно 36 статті закону про національну поліцію, мова про ограничити доступ на територію. На яку територію? Це режимний об'єкт чи що? Проводяться масові заходи. Масові заходи, так. Я ж і прийшов показати, як влада боїться свого народу. Я на Банкову хочу піти відзняти, скільки там Національної гвардії. Я був в Авдіївці, подивився, скільки там сидить і як вони одягнуті. У мене немає заборонених речей. У мене немає. Ви мені не вірите? Ні, не вірю. Ну, я вам також не вірю. Ви самі ж розумієте, що ми не можемо зі слів. Вірити чи не вірити? Бо спрацювала рамка, був определенний рівень того, що у вас є металевих речей більше, ніж... 8-9-30. Завжди, більше, ніж обично. Ну я в рамках не розуміюся, в уровнях там этих. Ні, так вам це не просто... Ви прийшли і там сигналізація спрацювала, тому що у вас є металеві предмети. Шумно не чують телефон. Бачите, ви мені не даєте людям показати, що відбувається на Банковій, що тут відбувається. Я принципово не відкриваю свій рюкзак. Я можу дати вам навіс, ви його потрогаєте, а так відкривати не буду. Його прощупати можна? Вдруг в мене там якийсь інтимний... Прощупаємо. Пожалуйста. Вдруг в мене там якісь інтимні речі лежать. На масові заходи інтимні речі краще не брати. Ні, там штатив і сумочка від камери. І бутилка води. Ну, там диктофон, фотокамера. Ви там нічого мені не впихуєте? Наркота, зброя, вибухівка. Це слишком дорого. Дякую. До побачення. Гарного дня.